На Яцево організовано оновлюватимуть українські прапори в секторі, де поховані загиблі захисники та захисниці. Адже він має виглядати доглянуто. Таке доручення керівнику профільного КП дав ВО міського голови Чернігова під час наради в муніципалітеті. Я був на минулому тижні на Яцево, там перепоховували нашого героя, який загинув 25 лютого минулого року, і було перепоховання з Ілівщини. Давайте, треба закупити прапори державні, там, ну, 50 для початку. І час від часу виграють старі прапори. Давайте ми централізовано це подивимося, розмір якийсь стандартний, там, чи декілька розмірів візьмемо. Періодично оновлювали ті, які вигоріли, бо воно не гарно вже виглядає і не зрозуміло, який це колір. До того ж, під час прощання з загиблими захисниками та захисницями потрібно спілкуватися з сім'ями, які втратили близьких, щоб вони знали, до кого звертатися у разі виникнення проблем, з якими громада може допомогти, зазначив Ломако. Це велике горе для родин і немає слів, насправді, щоб виразити співчуття. Ну, їх важко підібрати, коли молодих хлопців, там от на минулому тижні теж я був в Катерининській церкві, 96-й, здається, рік. 93-й, 96-й рік народження. Ну, це і коли дивишся на рідних, це дуже складно, але потрібно, Сергій Іванович, забезпечити обов'язково, ми це вже робимо, щоб представник міської ради, ну, бажано там, або не менше заступника, приходили не просто для того, щоб там побути і покласти квіти, а треба спілкуватися з родинами, як би це не було складно, і показувати, ну, щоб вони розуміли, що якісь питання, скажімо так, побутові, ті, що ми можемо допомогти, соціального характеру, ті питання допомоги, які в місті є, щоб вони не соромилися і заходили, як тільки, і знали, до кого заходити, як тільки ці питання виникають до міської ради, і там, де потрібна наша підтримка, допомога, посередництво, сприяння. Ми той орган, який це зобов'язані робити. Це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Під час нарад в муніципалітеті традиційно розглядають звернення від населення. Цього разу військові, що нині на фронті, звернулися з ідеєю про вшанування пам'яті. Начальник управління культури отримав відповідне завдання, адже військові вже мають своє бачення з цього приводу. Треба все-таки максимально демонструвати, що ми розуміємо, що є війна, вона недалеко, а поряд, і наших чернігівські хлопці, дівчата зараз віддають, скажімо так, за наше місце, за нашу країну своє життя, і ми це і цінуємо, і поважаємо, і зробимо все, щоб все було не дарма. Нагадаємо, місто вже спрямувало майже 160 мільйонів гривень на програми посилення обороноздатності, підтримки військових частин і військовослужбовців.